На тернопільському ринку продають абрикоси. Найчастіше їх привозять із Чернівців, Закарпаття та Молдови, каже продавець Володимир Томін. Із Буковини чоловік привіз сорти червонощока та ананаска. У нас є абрикоси третього сорту, тому що у нас були складні погодні умови, град, градобойні. Ну, вони йдуть на половину дешевше за звичайний товар. Беруть люди для переробки, там, для варення, ти мають багато ударів. На ринку продають також сорт абрикосів манго. Ціна на цей сорт – від 65 до 100 гривень за кілограм. Абрикоси сорту ананаска можна знайти за ціною від 60 до 120 гривень за кілограм. Тернополянка Мія каже, купила абрикоси за ціною 55 гривень за кілограм. Яка ціна є, я приходжу, я ніколи не торгуюсь, бо я знаю, що я тут все беру з задоволенням. І абрикоси я не беру побагато, я все беру потрошки, але щоб були дітям свіжі. Наталія Бончук, Суспільне новини. Тернопіль.